Ви знаєте, ви сказали, що ви повірили, і я теж повірив. І я вважаю себе ідіотом, я визнаю це, тому що повірив в те, що вірити було не потрібно і неможливо. Я маю на увазі людей, передусім, не ідею змін, а людей, які ці зміни в лапках робили. І після цього, після помаранчевої революції, коли я повірив, після революції гідності, коли я повірив, після цього вірити, мені здається, взагалі вже більше нема в що. Ви ще можете повірити? Ну, я не ще, я вірив і вірю, тому що ну, я тобто просто... Тобто граблі б'ють по лобі, ну, розумієте, а вірити? Ну, є багато речей, які без цього ти не можеш цьому навчитись. Так, от коли ми беремо за ручку маленьку дитину і ведемо її до дитячого садку, ми ж не ставимо їй університетські завдання по вищій математиці. Спочатку ми цю дитину маємо навчити ходити, стрибати, мислити, відчувати, а вже потім вона щось розуміє і з неї можна вже створити повноцінного громадянина, члена суспільства. Так і тут. Є деякі речі, які дійсно мають нас обурювати. Є системні проблеми та похибки, які мають вилазити кожного дня. Але ми маємо розуміти, що при всьому тому, що ми дуже сильно хочемо і прагнемо змін, ми живемо, ми міняємо суспільство, ми міняємо не мертве, ми міняємо живе. Вдосконалювати живе – це найскладніший процес. Це не можна зробити за один день. Деякі системні речі потребують часу,